Мы ждем реально действий от прокуратуры, потому что это их компетенция. Мы хотим, первое, чтобы строительство прекратили в судовом порядке или как-то по-другому его запретили. Второе, разобрались, почему в 2018 году земельная комиссия согласовала, почему главный архитектор согласовал нарушение всех тех пунктов и законов, которые мы озвучили. И по сути, чтобы рекреационная зона осталась рекреационной зоной, городская власть ее восстановила, даже не так, не городская власть восстановила, а строитель, который незаконно строил, восстановил этот сквер до тих условий, в которых он был. Містяни із плакатами стоять під прокуратурою. Після кількох промов заходять до приймальної та залишають звернення. Після рушають до Миколаївської міської ради. Серед протестувальників Наталя Ришкова. Каже, дізналась про акцію випадково. Інформацію про пікетування я дізналася із соцмереж, вирішила приєднатися, тому що я бачу, який процес у нас йде в місті, зменшення зелених насаджень. Розпочалося все з реконструкції соборної, коли газони знищили. Потім продовжується зараз у сквері біля автовокзала. І якщо це не зупиняти, почнуться забудова інших парків, зелених зон. Головна вимога протестувальників – припинення будівництва у сквері за адресою будівельників 7А. Листи з цим проханням залишили і у приймальні Миколаївського міського голови. Учасниця акції протесту Міла Юрченко запевняє – це будівництво незаконне. Земля надавалась у оренду згідно з генеральним планом. Там зелена зона, там неможливе будівництво будь-якого. Це зелена зона загального засадження. Також опора стоїть поблизу 20 метрів, не можна будувати нічого. Тобто вже цього достатньо. Ми зв'язались із директоркою товариства з обмеженою відповідальністю «Кордон», що є замовником будівництва у сквері, Надією Немовою. Жінка надала документи, що підтверджують законність будівництва. За оцінкою управління екології Департаменту житлово-комунального господарства, сквер звільнення міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників не має затверджених меж, і ця ділянка не входить до зеленої зони. Також замовник зобов'язався пересадити дерева та доглядати за ними. Нагадаємо, 25 липня на території скверу, що на проспекті Богоявленському, пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Миколаївці не пропускали вантажне авто, яке рухалось тротуаром, та викликали поліцію. На водія склали адмінпротокол та оштрафували на 255 гривень. Поліцейські також перевірили дозвільні документи на будівництво у представників підрядної організації «Стройка». В департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції та в адміністрації Інгульського району кажуть, власне будівництво законне. Вікторія Чернявська, Катерина Балеєва, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.